Документальні перипетії, 9 місяців на зведення і спільне дитя побачило світ. Лановеччина зустріла подію проливним дощем і запальними піснями, а причетні до події не приховували емоцій. Дуже багато вкладеного, проведено 3 кілометри газопроводу, працювали наші лановецькі ланівці газ, підведено з нуля практично 1,5 кілометра залізнодорожної відки, знову ж таки працювали десь і наші люди. Ті, хто приїжджали, допомагали в пошуку житла для проживання, тобто створили всі умови для того, щоб у ці найкоротші терміни забезпечити пусті об'єкти, який вкрай необхідний для економіки нашого району. Елеватор наш високотехнологічний. В чому полягає висока технологія? Висока технологія полягає в тому, що на нашому елеваторі зерно майже і не б'ється, не травмується. Через то він, як то кажуть, високотехнологічний. Це єдиний елеватор по технології на Україну. Ми зразу думали, що на Західну Україну, а він є і на Україну. Зламати стереотипи про економічно депресивну Тернопільщину має намір інвестор. Каже, бажання діяти і сприяння у зведенні об'єкта відчував щоденно. З точки зору клімату, кліматичних умов Тернопільської області, ми розуміємо, що вона зараз потребує інвестицій у сільськогосподарські технології. Тобто, якщо ми подивимося років за 10, ніхто на Західній Україні не вирощував сою, ніхто не вирощував кукурудзу. Це було таке, з точки зору сільського господарства, депресивний регіон. І це неправильно, бо клімат Західної України дуже схожий на Канаду, а Канада годує увесь світ. Тобто, ми адаптували технології. Перш за все, це технології сої і кукурудзи. І прийшли сюди, побудували підприємство. Радіє зробленому й обласна влада. 70, а з часом і більше робочих місць у трудонадлишковому районі вже подія. А ще фермерські господарства і сільгоспвиробники відтепер можуть тут не лише переробляти зернові, але й отримувати від підприємства товарні кредити, що в умовах економічної кризи додає підприємствам стійкості. Елеватор побудований за американською технологією, обладнання аналогічно американське, але будівництво таких об'єктів інфраструктури є ще важливе з іншої точки зору. Ми бачимо, скільки тут вкладено бетону, ми бачимо, скільки тут є заліза, скільки тут є іншого обладнання, яке виробляється в Україні. Таким чином будівництво підтримує і інші галузі економіки, не лише Тернопільщини, але й всієї України. Василь Гіцько додав, такі підприємства на Тернопіллі і далі з'являтимуться. На території області уже діють елеватори потужністю понад 600 тисяч тонн. У планах довести до мільйона. Детальніше про відкриття елеватора у Ланівцях дивіться у програмі «Сільський календар» на каналі ТВ4 у неділю 22 вересня о 14 годині.